Ситуація на полі бою на Бахмутському напрямку. Яка інтенсивність боїв? Що відбувається? Як завжди, дуже велика інтенсивність протистояння, велика динаміка. Що відбувається наступне? На певних ділянках українські війська тиснуть ворога, хоча й не дуже швидко. Чи є зв'язок? Колеги, підкажіть мені, або давайте спробуємо налаштувати ще раз зв'язок з паном Петром. Ми давно його чекали в нашому етері. Я багато про що хочеться запитати, про те, зокрема, як поводить себе ворог, на які сили і резерви підтягує для того, аби намагатися встояти і оборонятися на цьому відтинку фронту. Розуміємо, наскільки для них Бахмутський напрямок, він стратегічно важливий, як довго вони намагалися показати і продати своєму народу, бодай, якусь перемогу, просуваючись у Бахмуті, і то їм це не вдалося зробити до кінця. Пане Петре, будь ласка, я сподіваюся, вже зі зв'язком буде добре. Так, інтенсивність протистояння дуже велика, динаміка дуже велика. Є ділянки, де наші війська просуваються вперед, а є навпаки ділянки складні, де ворог сконцентрував багато техніки, сил, займає кращі позиції і намагається на них контратакувати. Це дуже непросто, дуже складно, як завжди. Великий дефіцит боєкомплекту, а саме артилерії, паритету нема, але важко, складно. Українські війська працюють, наша піхота, я вже казав, це взірець витримки, мужності, і інколи навіть там в найневигідніших умовах вони через втому, через біль, через втрати, але ведуть вперед або відбувають такі атаки ворога, про які, я вже казав в ефірі, що коли там на окопчик, який боронять 10 людей, виїжджає одночасно 10 танків, такі атаки вже зменшуються, бо я от розмовляв з аналітиками, кажу, вони вже висновки роблять, мені кажуть, вони не висновки роблять, просто у них танків стає менше. Можливо, в цьому, але зараз атаки продовжуються, ділянки, вони пробують шукати слабке місце, отримують тягла дуже серйозно, але ситуація складна в тому, що їхня артилерія працює майже безкарно, завдяки тому, що великий дефіцит боєзапасів, великий дефіцит стволів. Паритету в цьому напрямку немає, вони це розуміють і вони використовують свої переваги в цьому напрямку. То в них з забезпеченням зараз артилерією все абсолютно нормально? Не просто нормально, у них на порядок більше, ніж у нас, ніж треба би було хоча б. Петре, а що можна сказати про ті резерви живої сили, які, кажуть, вони підтягують, зокрема, на напрямок Бахмутський, для того, аби, бодай, якось його там втримати в тих позиціях, в яких вони є? Майже нічого не помінялося, я про це і намагаюся сказати, що вагнера як такі закінчились, але пішли полонені, серед полонених вже «Шторм-Зет». Штормзет – це ті самі зеки, просто вони контракт заключають не з конторою Пригожина, а з Міністерством оборони Російської Федерації. Тобто вони все те саме роблять, підготовка така сама у них. Як у нас кажуть, штормзек. Вони, правда, теж роблять висновки на цьому. Вони ці підрозділи зеків посилюють кадровими військовими, у яких хоч якась є там частина досвіду. І так намагаються, в принципі, зробити з цього, я буду називати речі своїми іменами, з цього лайна вони пробують зробити військо. Несуть шалені втрати. Їм так само, це з розмовами з полоненими, їм так само забороняють здаватись в полон. Їх накачують, що краще ви там себе підривайте і так далі, але
Ця вже хвиля зеків слухає їх, але себе не підриває. Вони вже краще думають, що краще здатися, зберегти життя. Але тим не менше, пробують з них щось зробити, тижневі підготовки і пускають в бій на штурми. А в тактиці вони якісь інші, пане Петре? Вони в тактиці чимось відрізняються від вагнерівців? Можливо, якось краще ці люди воюють, ні? Та ні, я б не сказав. Вони, в принципі, ми ще взимку перестали там сортувати вагнера чи там кадрові. Що ті погано воюють, що ті погано воюють. Ну, їх просто вони озброєні до зубів, їх дуже багато. Що стосується загалом ситуації по їхній логістиці, скажіть, наскільки вдається її перерізати? Да, з того, що можна сказати, ми всі стежимо, в принципі, розуміємо, стежимо за вечірніми зведеннями Генштабу, як правило. Але з того, що можете сказати ви, де ми їм перекриваємо дихання? Ну, логістику б'ють великі склади, логістику б'ють великі скупчення техніки, і там, можливо, КСП великого рівня, і переважно хаймерсами і там іншими ракетами. А мала логістика у них без проблем. Безпроблемно завдяки тому, що тих складів дуже багато, спалених з десяток, може і більше, складів на нашому напрямку, абсолютно ніяк не впливає на інтенсивність обстрілів. Тобто намагаються щось робити, в принципі, влучно роблять, грамотно наші працюють. Просто неспівмірні, ну, цифри. Я, повірте, абсолютно не перебільшую. У них настільки без проблем з цим забезпеченням, що палиться один склад, вони перемикаються на інший склад. А навіть ми не можемо собі дозволити відпрацьовувати там за переднім краєм їхню логістику, тому що, ну, банально економимо боєкомплект. Пане Петре, що можете сказати про авіацію, наскільки вона активно застосовується на Бахмутському напрямку, наскільки вони намагаються прикрити, розуміючи свою перевагу в небі? Щоденно у них, вони чітко знають, де їхня перевага. Перевага в кількості танків, в кількості стволів і боєкомплекту до артилерії. І поки що в них є перевага в небі, вони гелікоптери і літаки використовують для продавлення тих позицій, які вони не можуть взяти танками, або для зупинення наших штурмових дій. Ну, буквально в нашому секторі силами, підрозділами ПЗРК був збитий сушка їхня. Ну, це подія, я вам скажу, тому що не кожен день дається збити таку пташку, але це, ну, це подія, це рідкість. Поки що панують в небі, застосовують фаби, це такі потужні бомби, які, в принципі, розбирають там бункера, позиції, укріплення. Там, де вони упираються, не можуть протиснутись, вони, ну, взагалі не мають ніяких проблем застосувати авіацію чи там якийсь дуже потужний натиск. І в таких умовах наші стоять, тримаються, навпаки, повертаються. Ну, це мінімальне, що можна сказати про наших солдатів. Це взірець на 100 років вперед витримки, мужності і військової доблесті. Але це все гарні слова, коли просто ми несемо також втрати, і коли ми втрачаємо одного навіть бійця, то це боєць серйозного там підготовки, мужності, витримки і так далі, який вартує там тисячі тих зеків, які пруть на нас. Це не співставні. Бачите, вони займаються утилізацією небажаного елементу з цього, а їм протистоять еліта з нашого боку, добровольці, хлопці, які добровільно пішли воювати, ну, зокрема, якщо там про там і наш, в тому числі, підрозділ говорити, і інше. Тому і в цьому теж неспівставні, неспівмірні наші, ну, якби в цьому протистоянні є несправедливість.